заповнений полігон. Захаращені під'їзні дороги відсутні, і це може привести до негативних наслідків. У Сумах один із майданчиків для сміття не відповідає нормам. Гітари від сумських музикантів. Я взагалі першу гітару робив, там стамістка, молоток і наждачка. Двоє містян створюють музичні інструменти за власними ескізами. Добрий вечір. На часі новини про події 25 березня від кореспондентів нашого телеканалу. Тільки те, що вартує вашої уваги. Не обрали. Депутати обласної ради не змогли визначитися, кого делегувати від громадськості у поліцейську комісію. Питання слухали кілька годин, у підсумку рішення ніякого. Сьогодні на сесії депутати мали обрати двох представників громадськості у постійну комісію Нацполіції Сумщини. Йдеться про комісію, яка мала обирати та просувати по службі сержантський склад нової поліції. На два крісла 8 претендентів голосували за кожного окремо. Перед цим громадськість звернулася до депутатів. В законі прописано, що ці дві людини – це представники від громадськості. Частина депутатів, яка є в цьому списку, є депутатами цієї ж комісії. Найголовніше – процедура, по якій все відбувалося, як взагалі громадськість дізналась про те, що є такі кандидатури. Коли заходиш на сайт обласної ради, величезними червоними літерами написано: обласна рада відкрита до спілкування. Я вас дуже прошу, якщо це так, сьогодні цього рішення не приймати, оголосити відкритий набір, щоб всі представники громадськості могли податися і на наступну сесію дійсно вже обирати серед представників громадськості. Після такого звернення депутати таки провели голосування. Перемогли колишній очільник сумської поліції, а нині депутат від «Солідарності» та заступник голови обласної ради Анатолій Річкаль та військовослужбовець АТО і депутат від Радикальної партії Едуард Пінчук. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Сумської області наступних представників громадськості: Річкаль Анатолій Якович, Пінчук Едуард Іванович. Якби разом зі мною був інший кандидат, а не Річкаль, тоді б підтримали. Нема питань. Ну, в дискусіях все це приймалось, так і кожна кандидатура, яка вийшла, вона і не могла набрати там 33 голоси. Якщо б це був інший регламент, мабуть, немножко неправильный регламент был, но не прошли эти две кандидатуры, по моему мнению, потому что каждая фракция выдвинула своего, и он не прошел. Потом не принимали участие просто в голосовании с тем, чтобы потом снова вернуться. У цьому голосуванні більшість «за» кандидати отримали від тих фракцій, що їх висували. «Солідарність» – 11 голосів, «Радикальна партія» – 7. Ще плюс 4 голоси від «Волі народу», 3 від «Укропу», 2 від «Відродження» і 1 голос від «Батьківщини». Решта батьківщинців разом з «Опозиційним блоком» та «Свободою» утримались або проголосували проти. По итогам этого голосования мы увидели, что очень много недовольства, и общественность выступала в роли толстухи, и приняли решение проголосовать. Не голосовать из-за того, щоб пересмотреть і доработати цей механізм, і ті кандидатури, які були подані. Дійсно, громадськість сказала, що якщо вони не проінформовані були, треба дати дозвіл всім дійсно представникам громадськості взяти участь. Це правильно. Наша фракція повністю голосувала проти за рішення в цілому. Із-за того, що ми не вбачаємо в тому, що Річкаль Анатолій Якович має право сидіти в цій комісії. За Річкаля ми голосували, і наша позиція, що Річкаль – людина професійна, він все своє життя працював в правоохоронній системі. Ми голосували за рішення в цілому, по тій причині, що там більшість голосів сьогодні від громадськості набрав наш представник Пінчук Едуард. Ми голосуємо за те, щоб депутати обласної ради, які мають найбільшу підтримку депутатів обласної ради, брали участь в роботі комісії з питань національної поліції. Ми не голосували, тому що ми видвигали свого чоловіка, його не підтримали, тому ми воздержали. Ми підтримали, особисто я підтримав, все прозоро. Із них, із 8 більше голосів набрали двоє. Таким чином ми підтримали рішення ради. Нагадаємо, раніше голова обласної ради обіцяв представити громадськості усі кандидатури для обговорення.
Чи буде у громадськості можливість побачити ці кандидатури для того, щоб обговорити їх раніше, за скільки до сесії? Звичайно, ми наполягаємо на тому, що мінімум за тиждень громадськість буде знати взагалі весь перелік питань. Фактично ці кандидатури озвучили за 2 дні до сесії і остаточно затвердили за 2 години до її початку. Маргарита Ермак, Олександр Гордос, на часі новини. Голова Сумської облдержадміністрації і водночас депутат обласної ради Микола Клочко відмовився від мандата. Про це він сьогодні заявив на сесії. Пояснив, так вимагає новий закон про державну службу. Його ухвалила Верховна Рада у грудні минулого року. Вступає в силу він із 1 травня. За ним чиновникам категорії А в областях, це саме голови державних адміністрацій, забороняється поєднувати державну та політичну посади. Хто займе його депутатське крісло, може стати відомо наступного тижня. Приймаємо рішення, наступного за черговістю депутата заводимо. Стосовно цього, наша комісія приймає рішення, виноситься постанова. На наступний день ми повідомляємо засоби масової інформації, хто наступний за списком. І також повідомляємо, звісно ж, кандидата в депутати, наступного за списком. На протязі 5 днів він повинен подати в нашу комісію заяву, що він згоден стати депутатом або не згоден. Якщо ж він пише заяву, що він не згоден бути депутатом, то ми знову збираємося комісією і приймаємо наступного за списком і так далі. Додам, окрім складання депутатського мандата, Микола Клочко має покласти і партійний квиток за тим самим законом про державну службу. Нагадаю, наразі Микола Клочко є головою територіальної організації партії «Солідарність». Сьогодні у Сумах суд розглядав клопотання про обрання запобіжного заходу особі, яку голова Нацполіції України Хатя Деконоїдзе назвала кримінальним авторитетом, наближеним до коронованого злодія у законі. Із зали суду Олена Адаменко. Засідання почалося із клопотання адвокатів про заборону відеозйомки. Публікується висловлення вищого керівництва Національної поліції України, зокрема Деконоїдзе. Вже визначено термін позбавлення волі 15 років нашому підзахисному. Публікуються фотознімки, негайно видалити з пресу з зала судового засідання, бо це зашкодить і принципу презумпції невиновності, і невинуватості, і принципам об'єктивності. Суд, порадившись на місці, ухвалив відхилити клопотання сторони захисту проводити судове засідання у присутності преси. Єдина умова – закрити обличчя підозрюваного. На вимогу ж прокурора не показуємо і перекладача. Його справжнє ім'я засекречене правоохоронцями від адвокатів та підозрюваного. У суді його представляють вигаданим. Ну, з десяток перекладачів, коли ми їх викликаємо до себе в міліцію, там, в прокуратуру, вони відмовляються перекладати, забувають грузинську мову та іншу, тому що вони побоюються особи, фактично даної особи. Якщо б так не було, то община би надала нам перекладача і взагалі цього цирку не було би взагалі. Тому я прошу задовольнити ваше клопотання і обрати Гугладзе Георгію Зурабовичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Нагадаємо, слідство підозрює цього чоловіка у розбійному нападі на Мінялу і заволодінні його автівкою та валютою на суму більше 1 мільйон гривень, а також зберігання амфетаміну. Затримання було незаконне. Під час церковної служби в Спасо-Преображенському соборі з'явилися 2 працівники поліції, під руки вивели не тільки підозрюваного, а й безпосередньо дружину підозрюваного, для того, щоб провести у неї вдома обшук. Обвинувачують у зберіганні наркотиків, коли особа ні на обліку не стоїть, коли особа жодного дня, жодного разу їх не пробувала, що якраз указує і повинна поставити під сумнів обґрунтованість цієї ж підозри та незрозуміло цих доказів, чим вона підтверджує. Клопотання слідчого суд розглядав більше 3 годин. У результаті підозрюваного таки взяли під варту строком на 2 місяці. Олена Адаменко, Сергій Мілевський, на часі новини.
Аварійний майданчик на вулиці Боженко у Сумах екоінспекція виявила захаращену місцину. За документами, туди мають вивозити рослинне сміття. Та зараз там ситуація інша. Чому? Дивіться далі. Цей полігон розміром більш ніж 2 гектари. Тут за проєктом має бути майданчик рослинних відходів. Зараз на місці пластик, є й будівельне сміття. Повинна бути тут і охрана, і там визначена технологія складування цих відходів, компостування. І потім, уже після того, як проводиться компостування, ці відходи повторно використовуються. Зараз, тим паче напередодні проведення весняних толок, городу нікуди вивозити відходи. Цей полігон захаращений, під'їзні дороги відсутні, і це може привести до негативних наслідків. Обслуговує полігон комунальне підприємство «Сумижилкомсервіс». Грошей на утримання майданчика підприємство не отримувало з січня. Останній раз важка техніка виходила наприкінці січня. В лютому і в квітні, в березні вона не виходила. В зв'язку з тим, що дуже обмежене фінансування. Вистачає тільки коштів. Зараз фактично ми сплачуємо заробітну плату працівникам зі свого кошту, але фінансування вже передбачено на кінець квітня, на травень місяць. Тому в квітні місяці, я думаю, що в першій декаді квітня ми виведемо важку техніку, розчистимо повністю майданчик і приведемо до належного санітарного ладу. Потреби такого майданчика близько 20 тисяч гривень на місяць. В межах 23 тисяч на місяць, згідно бюджету, який був прийнятий в минулому році, 23 620 гривень. Рівномірно ми просимо департамент розподілити цю суму на протязі року. Тому і ми таким чином ми будемо в змозі платити щомісячно і витрати на топливо для бульдозера, який там буде працювати, і заробітну плату. Наразі екоінспекція перевіряє діяльність міської ради з приводу цього полігона. Результати перевірки будуть відомі в понеділок. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко та Сергій Лазаренко. На часі новини. У Ковпаківському районному суді міста Суми мало відбутися перше судове засідання у справі про несвоєчасну виплату зарплати сумським НВО. Представники відповідача підприємства до суду не з'явилися, чому – повідомили письмово. У зв'язку в іншому судовому засіданні, призначено 10.30.25 березня, відкласти розгляд справи на інший день. Довіреність представника до заяви долучено. Тож у засіданні оголосили перерву до 15 квітня. А поки задовольнили клопотання однієї зі сторін щодо затребування довідок про нараховані та фактично сплачені позивачеві суми. Понад 1 мільйон пачок цигарок не потрапили до України у міжнародному пункті пропуску Бачівськ. Служба безпеки України перешкодила спробі контрабанди на суму близько 200 тисяч доларів США. Цигарки без марок акцизного збору збиралися завезти з території Російської Федерації. За оперативною інформацією, це незаконне переміщення було організовано контрабандистами у взаємодії з працівниками фіскальної служби та прикордонної служби. Наразі співробітники СБУ здійснюють всі передбачені оперативно-слідчі заходи для встановлення всього кола осіб, причетного до даного злочину. Нещодавно фонд обласного краєзнавчого музею поповнився речами учасників Революції Гідності. Додали речі в експозицію, присвячену Героям Небесної Сотні. До колекції потрапив і пневматичний міномет, який використовувався активістами столичного Майдану. Також є речі сумських учасників тих подій. Всього до основного фонду додалося майже 90 експонатів. Зокрема, це спорядження самооборони Майдану, щити і щити штатні, які були на озброєнні міліції внутрішніх військ. Це також протигази, інші речі, ну і документи, листівки, гасла, прапори, які якраз використовувались під час цих подій. Формування цієї колекції почалося паралельно з подіями, що відбувалися на Майдані. Планують експозицію поповнювати і надалі. Електрогітари від сумських музикантів. Хлопці власноруч створюють музичні інструменти у кімнаті 3×5 метрів. Ремонтують, як відомі бренди, і виготовляють інструменти за своїми ескізами. Подробиці у сюжеті. Розмічається
вырезается лобзиком, обрабатывается фрезером. Ну, естественно, цельный кусок – это редкое явление, в основном из нескольких кусков обрисовываем. Да, з двох-трьох в основном делается. Хлопці знайомі ще з молодших класів. Разом здобували професію столяра. Потім заснували музичний гурт «Defense of Trance», де Максим був барабанщиком. Зараз проводять дні, працюючи над створенням нових моделей гітар. З ранку до ночі, тобто, ну, більше, ніж 12 годин іноді проводимо. Ну, тобто, просто тут атмосфера така. Слухаємо музику, чай п'ємо. Занимаемся любимым делом. У нас там с Польши есть заказы, есть всякие. То есть по всей Украине заказывают. С Одессы, со Львова в основном. Там, то есть ближе к Западной Украине. Першим 10 років тому розпочав свою роботу Михайло. Електрогітари створював у себе вдома. Я вообще первую гитару делал, у меня там стамеска, молоток и наждачка, все, у меня больше ничего не было. Не было именно какой-то марки. Я когда вот еще сам их делал, там, сами там гитары, у меня была вот... Вот эта вот. Она была раньше черная, две полосы белые. Ну, как спортивная машина, там, я там своя там задумка была. И просто, ну, надо было что-то написать. Там я там где-то нашел в мультиках турбо. Там. А потом, когда уже стало время думать, что там придумать, ну, что там думать, ну, уже все придумано. Зіграти на власних виробах хлопці нам не змогли. Говорять, готовий інструмент не затримується у майстерні. Та аби оцінити якість гітар, ми запросили гітариста, який більше 5 років займається музикою. Звичайно, гітара – це нічого не скажу, тому що якби, електроніки – нет струн, нет, якби, гітара поки ще ніяк не звучить, якби, заготовка. Але заготовка смотрится дуже хорошо, дуже оригінальна форма. Гриф ровнейший, и как очень, очень приятно, что в Сумах уже занялись такой ручной работой гитар, потому что в Сумах такого найти обычно нельзя, приходится где-то заказывать. За весь час своєї роботи, говорять хлопці, виготовили близько трьох десятків гітар. У планах мріють створити власний модельний ряд. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко, на часі новини. Україна переходить на літній час. У ніч проти неділі 27 березня о 3-й стрілки годинників слід перевести на годину вперед. Робимо це 20 років за постановою Кабміну. Чесно говоря, не дуже добре, тому що, звісно, організму це стрес для організму. В принципі, вже привик. Краще б його не переводили, насправді, тому що знову слід адаптуватися до нового режиму дня. Уперше в світі стрілки годинника перевели у Великобританії у 1908 році. Сама ж ідея належить Бенджаміну Франкліну. Народилася така у 1784-му. На сьогодні практику переходу на літній та зимовий час використовують майже в 70 країнах світу. Нагадаю, що в Україні час переводять двічі на рік – в останню неділю березня та жовтня. І мій час роботи в цій студії добігає кінця. Зранку наступного тижня зустрічаєте Юлію Марковську. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і бувайте здорові!